Так розраджували дітей, які лікуються від важких захворювань в обласній дитячій лікарні. Зі страшною хворобою фізично борються онкохворі дітки, а морально – їх батьки. Анастасія – мати трирічного Максима. Жінка розповідає, більшу частину свого життя син веде боротьбу з недугою. Зробили операцію і продовжуємо хіміотерапію, але вже препарати потяжелі. Ну, переносимо більш-менш. Боремося. Ну, надіємося, що все добре буде. І у нас, і у всіх остальних. 13-річний Олексій лише нещодавно дізнався свій діагноз. Довго хворів, але причину нездужання медики встановили тільки зараз. Вилікувати онкологію і жити повноцінним життям – його найзаповітніша мрія. Каже, свято сподобалось та трохи відволікло від важких буднів. Дуже приємно, що сьогодні прийшли, поздравили, подарили подарки. Мама Олексія Вікторія говорить, що їй до душі ініціатива таких розважальних заходів. Спасибо, що сьогодні провели для дітей такий маленький праздник. Все-таки немножко відвлекло їх від цих тяжкого лічення, яке всі дітки тяжкі, всі тяжко це переносять, і хоч якась маленька радість. Сьогодні з онкологічними недугами в області борються 518 дітей. Щорічно діагностується близько 90 нових випадків захворювань. Проте рак не вирок, кажуть лікарі. Головне – вчасно виявити і розпочати лікування. Що дуже важливо, що більшість дітських онкозаболівань, більшість дітських опухолей на сьогоднішній день курує, ми курабельні, тобто їх можна вилічити. І дуже важливо, як можна раніше діагностувати опухолеве захворювання. Тому що чим раніше воно виявлено, тим простіше його вилічити, вероятності виздоровлення більше. Гарні емоції та позитивний настрій для дітей, які борються з тяжкими недугами, надзвичайно важливі, говорять лікарі. Тому намагаються якомога частіше радувати своїх маленьких пацієнтів. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».